Статистика матчу, в якому грав Олександр Росенбехер і Пол Девіл. Турнір. Перший раунд кваліфікації World Championship. Так, матч грається з 19 фреймів, з 2 півсесій. Також на цьому турнірі грає Саок Сінтон, Койчі Івен, Джиммі Вайт, Марко Фу. Так, і перша сесія закінчилась з рахунком 6-3 на користь Олександра Росенбехера, і матч буде доіграний завтра в 20-й годині.